Гірські села та селища Тячівщини тривалий час потерпають від занепаду дорожньої інфраструктури. Тут руками не відновлювали автошляхи, а періодичне латання ям злізає разом зі снігом. Такий стан автомобільних доріг нерідко стає причиною ДТП. До прикладу, у СМТ Ущорна. Любого шофера не влаштовують, бо треба постійно запчасті купляти. Діти на велосипедах у школу раніше ходили, побивають. Той жіночка молода на мотоциклі не такому тяжкому упала. І скоро, взагалі, дуже поганий перелом був. Ми старі люди, але у нас душа болить за дітей. Теж нелегко. Якщо можна поїхати за 2 години, а треба завести 3, правити щодня. Просто не було ремонту. От вони зробили дорогу хорошу, чи не, і там фура везе, якщо ця машина везе 25 кубів, фура везе 40. І їздить везде, по Києву і всюди. І дорога не ламається там. Тут просто не було ремонту хорошого. От ямочні робили прошлий рік, але його вже немає. Сільський голова СМТ Ущорна розповідає, дорога у населеному пункті не робилася вже більше 3 років. А зараз дуже велика проблема в населеному пункті, СМТ Ущорна. Зруйнована ущень, тому що ямочний ремонт вже не підлягає, тільки капітальний ремонт. Минулого року ми своїми силами з хлопців зібрав всіх шоферів і полатали ямочним ремонтом. Дала держава 100 тисяч на ямиковий ремонт і, можна сказати, підрядчик так подарував нам біту, і ми вже доробили все село, полатали, але пропустили ті участки, де тільки капітальний ремонт вже можна зробити. А зараз все розбило, що вже не стоїть робити ямочний ремонт. То, як зикає, гроші у вітер. У нас саме болюче це в населеному пункті, це наші автомобільні шляхи. Дороги дуже вже іменно в населеному пункті дуже занедбані. Да, є питання, що дорога стара, вже не технічно не розчитана на такі вантажні перевізки, ну, як зараз лісовози їздять. І потребує вже не ямкового, а капітального ремонту. Тендер провели Колочаво, Щорна, Калини, Бедевля, але виступили з кілометра 47 до 77. Це від Дубового до Бедевля. А цю ділянку не пропустили. Чому так? Не знаю. Схожа ситуація ще в одному населеному пункті Тячівщини – Руський Мокрий. Тут, на відміну від Ущорної, відновлення дорожнього полотна проводили. Однак не на усіх відрізках. 3 кусочки, які ми не зробили, тому що десь колись раніше, 4-5 років тому назад, були різні фінансування. Ми пріоритетно, де більше скупчення людей, де знаходилися школа, дитсадок, магазин, першочергово там ставилися куски дороги згідно проєктів. Фінансування проходило, як я вже говорив, з різних джерел. Це був ДФРР, це був фонд соціального розвитку Василь Васильович Петьов, яка допомагав нам на верхній частині біля сільської ради. Тож, не мов би, є дорога, а начебто й ні. Кількаметровий шлях мить перетворюється на суцільне бездоріжжя. І так 3 рази поспіль. Ями, особливо зимою, дуже погана дорога, дуже важко їздити. Є моменти, що взагалі не можна проїхати. Не встигається привозити часу на уроки. Да, довго нам треба їздити, не встигаємо, буває, що взагалі не доїжджаємо. Дуже погано вимиває. Всі 3 ділянки в Руській Мокрій, так. Да. От зараз ми знаходимося 650 метрів до моста, до сільської ради, з недалеко, 100 метрів, вже починається асфальт. Ділянка дороги, бачите, серед села, 2 ділянка чуть вище, через 800 метрів, також там є кілометр 100. І 3 ділянка, яка з'єднує Руську Мокру з СМТ Ущорна, там є 750 метрів, то вже переміряно, знаємо кожну ямку, але фінансування. Це було проведено капітальний ремонт позапрошлому році румунську фірму «Утрамеко». Ці ділянки, ну, не весь частина, центр села біля школи, де ми сьогодні були, біля стадіону, це було проведено в 15-16 роках. І верх «Німецька Мокра», вся «Німецька Мокра» 100% була проведена 2 роки тому назад, 3 роки тому назад. Представники місцевої влади Ущорної та Руської Мокрої підкреслюють, ремонт доріг необхідно зробити до настання холодів. В іншому випадку ями та вибої не можуть стати причиною нових аварій та будуть перепоною для вчасного транспортування хворих до медичних та інших закладів краю. А дорога – це життя, тому сподіваються на фінансову підтримку і допомогу влади Закарпаття.